Воістину люблячи серце, і все серце повної любви, і всьому дорогоцінна сущность чоловічого битія. Все добре розуміє герої нашої нинішньої програми. Анисько Микота Миколи Сужизни, члена Національної спілки журналістів України, лауреата обласної премії імені Михайла Бабідорича Василя Бецера. Він увидів світ у селі Чумарєво, що на Тячівщині, у яри в марті, коли на бережках гори Осиряк рясно зацвітають сколоздрики, расти, а мінька верба біля ріки Теревлі навелику розпущать свої шовкові мицьки, аби похвалитися, уж яка вона файна і майшиковна, бо перша стрічить весну. Отець і мати, не зговорювачися, дали моє ім'я Василь, що у перекладі з грецької значить «цар». Не повім, це несеся він по землі ге цар, айбо Василь Бецер – дуже порядний і чесний журналіст, котрий не шкодує добрих слів про нашу талантливу русинську челядь. Ото доброе отношення до людей він безівно узяв від своїх родителів і маточок-монашок із Світовознесенського жінського православного монастиря, котрі хрестили його і благословили у щасливу путь. Чистований Василю, накілько привита у дітстві духовність помагать їм жити? Я думаю, що духовність – то є така річ, яка в усі часи цінувалася майбурж, а в нинішні часи її взагалі не вистачає людям. Ми від неї десь втікаємо, а тому ми мусимо черпати ту духовність при своєму дітстві, згадувати, як воно колись було, і орієнтуватися на наших батьків і дідів, як вони себе поводили, так і ми маємо поводити. Тому що те, що ми видимо навколо себе, то не все йде вже від тих джерел духовності, якими ми мали бути насправді. Ну, але духовність – то є питання, кожен вирішує для себе сам, звідки він черпає ту духовність, що він від того має. Я для себе її черпаю у своїх зустрічах із своїми маточками, які є монашками Чумарівського монастиря православного Свято-Вознесенського. Колись мав щастя бути вихрещеним при їхній присутності моїм двоюрідним дідиком Бедзером Георгієм. І все життя вони до мене приходили на Великдень додому, приносили мені писанки, всякі цукрики. Мали ми щастя з ними бесідувати декілька годин. Мушу вам повісти, що у той час не дуже можна було то все відкрито робити, та вони мусили приходити картами, городами до нас, ззаду через капуру зайти і таким чином, щоб ніхто не видів, тому що мої нянько і мамка були вчителями. Нянько навіть директором школи один час був, мамка завідувачів дитсадка. І мусили зберігати той офіційний статус, що додому не можна йти релігійним людям, і наші, вони не мали йти до церкви. Хоча я мушу вам сказати, що нам усе носили люди, думаю, Пасху свячену, наші сусіди, але в церкву не можна було ходити. Ну, але сьогодні вже, слава Богу, вже ходимо і до церкви, і на монастир, і до своїх моточок, як приходжу, то вже тепер їм приношу подарки, ну, відповідно, і в нас дуже з ними добрий духовний контакт. Маємо все-таки душеспасительні розмови, я би так сказав. Вони мене наставляють, учать жити, я їм за це дуже дякую. Як аура монастирів допомагає жити нам, закарпатцям? Я думаю, що монастирі тут для Закарпаття дуже глибока традиція, дуже давня. Знаємо Грушівський монастир і Углянський монастир, які ще з 14-15 століть існували. І тому то, що вона була перервана в радянський час, і там осталося були лише два монастирі, Мукачівський і Чумалівський, то було дуже великий урон завдало нашому краю, але зараз, слава Богу, то все відроджується. Маємо вже десь близько 40 монастирів, лише православних, а ще кілька греко-католицьких. Так що я думаю, що якщо ці монастирі в нас з'являються, значить тяга людей до духовності не пропала. І є люди, які готові ту духовність вести далі, нас до себе притягують, учать правильно розуміти життя, не втрачати зв'язь із нашим Всевишнім, з небом. І тому, якщо нас обминули наш край многі біди, якщо ми видимо, що попри те, що відбувається у світі, в нас ще більш-менш все благополучно, значить, я думаю, що не в останньому очередь і то, що наш край дуже намолений. Многими поколіннями людей намолений, а нині люди всі моляться за те, щоб в нашому краї було щастя і благодать, щоб не було тих різних міжнаціональних конфліктів, які десь в других краях є, щоб не було тих страшних, катастрофічних, стихійних лих, буревіїв і так далі, і тому подібне. Ми маємо те, що ми заслужили у Бога? Я думаю, що так воно і є.
якщо ми щось заслуговуємо, то ми будемо мати не тільки в Бога, а й самі від себе. Як ми один з одним спілкуємося, як ми один одному даємо, так ми і получаємо назад. Любов – найдорогоцінніший дар Бога нам, каже Василь Пецер. Це світло божественності. Вона представляє божественною в чоловікові. А любов у серці чоловіка – це храм Бога на землі. І тому так важно не стратити це божественне чувство. Музика допомагала вам жити? Музика – то така річ, яка супроводжує людину все життя. Коли від колядки, від різних таких дитячих колисанок, співанок, потім від танців народних на свадьбах, до всяких там, ну, в минулому у нас були піонерські зльоти, загони, тепер вже не знаю, що в школах, як діти співають, але знаю, що на естраді всі дуже люблять музику. Ну, але я більше прихильник класичної музики, тому що класика – то є вічна, і от саме тому я, коли йду, наприклад, на концерт оркестру симфонічного або там Закарпатського народного хору, то я получаю намного більше, як получаю від будь-якого естрадного концерту. Тому що там артисти грають музику, яка перевірена століттями, яка зроблена майстрами. А естрадна музика – то музика одноденка. Нині хорошо, завтра, може, теж непогано, а післязавтра вже й забули. Так що, я думаю, що музику треба не лише любити, а відвідувати нашу філармонію, знати її. І якщо ти навіть не спеціаліст, не музикант, ти мусиш її відчувати, навчитися слухати музику і любити її. Ну, знав, що ти в дійстві теж грав на якомусь інструменті? Грав на гармошці, а пак у 6 років мені няньку купив Марічку гармошку, а десь через 4 роки вже й баян, кремінне називався. Я, бувало, сяду собі на Гарадичах, заграю. Наша хижа була збоку, не на центральній вулиці, але я старався, щоб аж на центральній вулиці було чути. І так вийшло, по півгодини, так годину добру затягав. Ще тепер у мене та гармошка вдома, але я вже, шкода, що на ній вже не граю. Не є час. А тако привів тобі любов до слова? До слова? Я думаю, що ще в дитсадку много було зроблено. Мамка в мене любила много розповідати казочок, бабка много розповідала вдома. І потім, коли був вже в школі, то якось так пішло, що дуже любив читати. У нас постійно приходила маса всякої літератури. Нянько все купував у Тячеві, в районному центрі всякі книжки, які лише йому все любили. Він чувствував, що то мені треба, він все приносив додому. Я все читав. В 8 класі мені випала така саранча, що я пішов в табір «Юний художник». У нас в тому таборі звели заняття і для художників окремо, і для тих, що займалися літературою окремо. І приходили до нас гості з Кунь, Чендей, а вели у ті програми, у ті наші учбові студії Василь Вовчок і Іван Петровцій, ну і також Іван Юрій Керекеш. От 2 роки підряд навчання в тому таборі сформували в мене розуміння і засад теорії літератури, і я почав писати, почав зацікавився тим, почав в районну газету писати. Після того, коли вийшло питання, куди поступати, вчитися, нянько уповів, що, навірно, тобі йти в журналістику. І сам пішов в районну газету, поговорив, що там треба. Уповіли, що треба творчий конкурс проходити. Я почав писати для того, щоб творчий конкурс пройти, маленькі публікації, заміточки. І вже, дивися, вже літом поступив. Причому, що цікаво, що нянько пішов зі мною лише туди один раз, мені було 16 років, Львов. Подивились ми, здались ми документи, і більш нянько вже туди ніде не приходив, все вже лише я сам. Не треба було ніяких ні грошей туди носити, ні комусь щось дарувати. Якось так було тоді заведено, що студенти самі вчилися і батьків не втягували в той процес. Жизнь кожного челядника, міркує Василь Бедзір, це міст, по котрому божественний розум попадає у світ творення чоловіка. І задача наша – не стратити свій талант, а розвивати його. А нянько і мамка були творчими людьми? Думаю, що так. Наприклад, мамка, вона була з многодітної сім'ї. 8 дитина, саме молодша. Ну і нянькової сім'ї теж було 8 дітей. І я думаю, що саме життя заставляло їх творити для того, щоб виживати. Бо в той час, коли вони були малі, то одні панки були на всіх дівок у мамки, а нянька там теж. Сама молодша сестричка нянькова ще не народилася, коли вже дідик умер. У нього був підвищений тиск і, на жаль,
і що в такому ранньому віці, що всі діти виростали без отця. Але, слава Богу, всі закінчили вищу освіту. Ясно, що без такої творчої жилки, без видумки, як то зробити, вони б до того не дійшли. Але було по-всякому. Я думаю, що лише таким чином, що навчилися виживати в дитинстві, ну, вони могли тут, кажуть, накопичити тільки енергії, набратися, що коли вони виросли, то їм стало легко жити, бо вже так тяжко вже ніде не було, як тоді, коли вони були малі. Мамка прийшла з Мукачівського педучилища, гірське село Чумалєво. Вона народилася в Бобовищі. Ми знаємо, що рівнинне село, а тут гірське село. Ну, зовсім другі звичаї, обряди і так далі, але там її прийняли дуже файно, і все життя вона тепер живе в тому селі. Вже стала своя, вже по-нашому говорить, не каже «ай», а й каже «йо». І не каже «крумпля», а й каже «ріпа». Але вона все життя лишається сама собою. Мене вчила і пісні співати, і аплікації різні робити. Коли були бал маскаради в селі, я в себе мав бути в якомусь костюмі. То Гагарина, то мушкетера, то мій брат був все Ромашко, пам'ятаю. І у нас постійно були, не проходили ні один такий новорічний праздник без якогось костюма. Ну і, звісно, що було таке, що діти до нас приходили колядувати, ми готували разом з ними різні постановки для сільських таких виступів. Потім сідались ми на сани і вперед по селу колядувати по всіх активістах, по всіх трактористах, по всіх директорах. То було на цілий після обіда у Різдво. Ну і так воно все життя проходило в такій творчості. Я думаю, що якби не було тої творчості, то не було б того, що ми стали, один став журналістом син, другий став кандидатом фізико-математичних наук. Ну, вони нам дали такий заряд у житті, що ми могли то десь все життя потрошечки брати і йти далі. Волею судьби ви зустрічалися з многими інтересними людьми. Що вони відкрили про вас? У мене були зустрічі із моїм родичем Павлом Бедзіром, якого я навіть прожив 2 роки, і це дуже на мене вплинуло в плані познання різних філософій, східної філософії, наприклад, розуміння мистецтва, картин, графіки і так далі. Ну, але, крім того, були і зустрічі з поетами, з тим же Василем Вовчком, такі тривалі розмови, із Василем Басарабом, з яким я робив разом на газеті «Новини Закарпаття». Далі, нинішній час, постійно спілкуюся із нашими провідними музикантами, художниками. Це Наталія Петій-Потапчук, Вікторія Свалявчик-Цанько, тут же художник Василь Свалявчик, Іван Ілько, Василь Вовчок і много інших. Тарас Данилич і много інших. Про всіх я них написав в окремій публікації. Петро Мідянка, Мирослав Дочинець. І в мене в моїй картотеці, в моїх публікацій, я думаю, десятки таких є публікацій, які можна просто для мене особисто приглядаєш то як бібліотеку своїх зустрічей з тими людьми і можеш все ж бути щось почерпнути для себе, як то було, в якій ситуації. І воно десь такі якби віхи в твоєму житті зустрічі з такими цікавими людьми. Чим вам інтересна наука соціологія? Соціологію я прийшов, цікавлячись суспільними проблемами на зламі епох, коли от припинив існування радянський, розпочалася незалежна держава Україна. Цікаво було вивчати ті процеси, що відбуваються в свідомості людей. Іван Мигович, доктор філософських наук, мене заохотив вступити до аспірантури Інституту соціології Академії наук України, яку я закінчив. Потім двічі був по кілька місяців у Відні на стажуваннях, надрукував багато різних матеріалів. Мої статті стосувалися проблем етнічних меншин, там і русини, і німці, і угорці. А що спонукало вас робити інтернет-сайти? В середині 90-х років у нас масово почав з'являтися інтернет. Можливо, наприкінці 90-х років. І в мене виник задум створити такий інтернет-сайт, на якому можна було б познати все Закарпаття. Називався він «Закарпатський портал». На ньому можна було реєструвати всі веб-сторінки, які є в нашій області. Ми його створили з моїм сином Олексієм. І після того ми створили ще десятки різних інших сайтів, які розповідають про різні там куточки нашого краю, про різні установи, організації.
туристичні різні організації. І тепер мій син вже став професійним інтернетником. Олексій тепер робить в Києві, вже професійно займається інтернет-сайтами. Так що я думаю, що то йому десь відкрило дорогу в його життя. Цікавість до інтернету, вона тепер дає можливість всім нам десь більше пізнати. Так що ми мусимо віддати належне, що інтернет журналістику зробив більш аналітичну і разом з тим скору. Ви член комісії із журналістської етики. Комісія журналістської етики – то орган, який створений самими журналістами на з'їзді у 2004 році. Після того комісія діяла в різні часи по-різному, ефективно. Були такі, що більш, були такі, що менш. Таких твердих правил етичності немає, але кожен десь всередині в собі має відчувати ту грань, за яку не можна переходити, коли ти пишеш про якусь річ, що може бути нашкодити якійсь іншій людині. Ви очолюєте Ужгородську організацію Національної спілки, медіаспілки України. Які наболілі вопроси рішаєте? В Ужгороді наша спілка існує з 2003 року. Я би сказав, що за той період ми много зробили для того, щоб журналісти чувствували, що є в них своя спільнота, не лише творча, а й чисто професійна, яка захищає їхні трудові інтереси. Було декілька випадків, коли ми захищали журналістів у судах. Були випадки, коли ми проводили для них тренінги, причому дуже багато таких тренінгів пройшло, не менше 10. У 2007 році творчий центр Міжнародної ради «Віжи 3000» наградив Василя Бедзера відзнаку «Патріот Закарпаття». У 2010-му Ужгородська організація Асоціації міст України вручила йому почесний знак «Лицар Срібної землі». За підсумками 2011-го Міжнародна громадська рада «Віжи 3000» теж наградила його нагрудним знаком. У сьому ж році отримав найвищу обласну премію у галузі журналістики імені Михайла Бабідорича. Все-таки я вважаю, що основним було те, що ми зробили в своїй профспілці, то поїздки оздоровчі по нашому краю. Наталя Прокопівна, це ваша дружина, яка много років з вами в'єдно, і це все ви позираєте в один бік. З Наталією Прокопівною, з моєю дружиною Любов, ми се познайомили на передачі «Ізучаємо русський язик». Я писав сценарії, вона була ведуча. Після того, десь через кілька років ми се побрали, вже більше як 25 років вже є ми разом. Я думаю, що той час нас навчив дивитися в один бік. Що цікаво, що коли Наталя Прокопівна пише якусь свою наукову статтю, вона дає мені переглянути. Це, ну, щоб я своїм свіжим оком подивився, що там так, на мій погляд. І деколи уявити собі, я дещо навіть там поправлю. Хоча там наукові філологічні знання там потрібні ґрунтовні. Мої публікації вона вже читає лише в газетах. І деколи навіть хвалить їх. Як думаєте, що треба про те, аби бути щасливим челядником? Аби бути щасливим, треба чувствувати зв'язок із рідною землею, чувствувати, що тебе чекають усе вдома, і там в Чумалєві, і той в Ужгороді, чувствувати, що діти хочуть з тобою говорити. Мої діти тепер окремо від нас живуть одна, а жона в російську учиться, студентка, донька Ружена, а хлопець, син у Києві. І хочеться, щоб інші колеги, щоб чувствували, що це одна спільна, общий цех наш журналістський, щоб не було таких журналістських, щоб не було журналістського тертя і зависти один до другого. І хочеться, щоб була кожен день файна погода, щоб сонечко світило, аж не світить, та надіятися, що завтра буде світити. І ще думаю, що було б для всіх нас актуально, щоб наш Ужгород піднімався, бо ми видимо, що останні роки трохи занепав наш обласний центр, і вже ми не можемо так сміло дивитися вперед, що ми от центр Європи і ми похожі на Європу. Як видимо, вже скромний труд Василя Бедзера оцінюють належно, а й бо він все змагать, аби йти далі, совершенствуватися і не стратити найвище чувство в житті – любов. Любов до землі, де ти родив, до вариша, в котрому низько жиєш, до кожної травинки, чічечки, дерева, котре збагачує твою життя, любов до людей, котрі відкривають тобі свою душу і тим самим розкривають тайни буття нашого на землі.